Знегодило по-справжньому. Схід країни засипає снігом. На заході шквальний вітер. Сотні сіл і містечок без світла. Перша масштабна перестановка в офісі президента. Зеленський звільнив Богдана. Хто посів його місце? Тицяли телефоном і заліплювали жуйкою. Депутати випробували сенсорну кнопку, яка має унеможливити кнопкодавство. Чи вдалося її обдурити? Це «Вікна». Ми розкажемо вам більше. Циклон, який накоїв лиха у Східній Європі, вдарив по Україні. Вітрові знеструмив сотні населених пунктів, позривав дахи, повалив дерева. На Львівщині штормить уже другу добу. Від шквалів найбільше постраждали Другобицький та Трускавецький райони. Тим часом південь та схід країни засипає снігом. Як долають наслідки негоди? В матеріалі наших кореспондентів. На Львівщині буревіни вщухають другу добу. Шквальний вітер перевертає зупинки, рекламні щити та зриває дахи. У курортному Трускавці вітрюган був такої сили, що зірвав покрівлю та пожбурив її у балкон мешканців будинку. Вітер був просто ужасний, шквальний. Воно, виходить, що воно здуло цю всю бляху з покриття ліфтової шахти, якраз от здуло на цей будинок. Воно якраз от побило вікна. То, що пощастило, що машину тут не зачепило. Цегла сипалася з даху, і то все решта тут порозліталися ті уламки. Не то, що сильний, був дуже сильний вітер. Дуже-дуже сильні вітри були. І то були цілу ніч, і днем. Негода вирувала і в сусідньому Другобичі. Повалених дерев у місті стільки, що допомагати комунальникам розбирати завали взялися городяни. Ось на цьому історичному цвинтарі місцеві самотужки від самого ранку пиляють дерева та рятують надгробки по Нівеччині буревієм. А ми вчора зідзвонили, сказали, що є проблеми по місту, і ми вирішили таким чином долучитися до прибирання міста. Ріжемо її, носимо, щоб то все забрати. Без світла залишається ще майже сотні будинків. Рятувальні служби працюють цілодобово. Штормове попередження залишається в області і на завтра, тож містян просять бути обережними. Під час сильного вітру зачинити міцно вікна та створки. Не підходити до вікон, без зайвої необхідності не виходити на вулицю, намагатися не ходити під конструкціями, рекламними бігбордами, які можуть зруйнуватися, не ходити під розлогими деревами та уникати ліній електропередач. Циклон приніс снігопад сьогодні і на Харківщину. Найближчі два дні в регіоні сніжитиме, прогнозують синоптики. А дорожники, отримавши таку інформацію, готуються посилено працювати. Ще вночі на траси вийшла спецтехніка, яка почала розчищати дороги, адже швидко стали утворюватися перемети. За даними служби автодоріг, траси державного значення сьогодні в Харківській області чистять більше сотні одиниць техніки та майже дві сотні дорожників. Обривів електроенергії по селах наразі не зафіксовано, усі шляхи проїзні. Але вже сьогодні вночі один циклон змінить інший, хурделитиме ще більше, а до снігу додасться ще й дощ, тож ожеледиця на дорогах гарантована. На Запоріжжі нині хоч невелика, проте плюсова температура, тож рясний сніг одразу тане, додаючи водіям клопоту геть мокрою трасою. Щоправда, ближче до ночі, за прогнозами, має стати значно прохолодніше, тож кермувальникам варто бути ще пильнішими. Утім, передумов для закриття ділянок автошляхів, кажуть рятувальники, поки немає. Натомість напередодні запорізькі надзвичайники знову були змушені витягати авто зі снігових заметів. Було вивільнено з кюветів 8 легкових автомобілів, 7 вантажівок та 1 трактор. Врятована 21 людина. Водіям рятувальники наполегливо радять бути украй обережними. Щоправда, ті й самі кажуть, раптова негода змушує їх їхати повільніше. Та їзда, яка була буцім неділю назад по сухій трасі, це одно. А коли по такій дорозі, ми ще не привичні морально. І виходить, що в аварії. Їжджу акуратно, погодні умови печальні. От я їхав на роботу, 3 аварії по дорозі. Ну, скорость должна быть минимальная для автомобиля. И вообще супер предельно внимательно, потому что пешеходы, дети. Синоптики припускають, циклон не полишить Запоріжжя ще принаймні добу. В регіоні очікується сніг за близькою до нуля температурою. А відтак на дорогах прогнозують і ожеледицю. Андрій Почтів, Юлія Пинчук, Марія Малевська, програма «Вікна», СТБ. В Європі жертвами урагану стало вже 7 людей. Ціла родина загинула на гірськолижному курорті в Польщі. Їх розчавило дахом, який зірвало сильним поривом вітру. Це сталося в польських Татрах.
На них упали частини даху одного із павільйонів з оренди спортивного обладнання. Це страшна трагедія для туристів з Варшави. На місці загинула жінка та її 15-річна донька. Іншу доньку доправили до лікарні. Від травм друга донька невдовзі померла, і ще 12 людей поранені. Ураган понівечив понад 500 будинків по всій Польщі. Найбільше постраждало прикордонне з Україною Підкарпатське воєводство. У Британії буреві поперекидав багатотонні вантажівки. Шторм спричинив повені в Англії, непроїзні залізничні колії та автошляхи. Скажений вітер паралізував авіасполучення в усій Європі. Лише в Німеччині скасували 700 рейсів. Андрій Богдан відтепер не голова Офісу президента. Указ про його звільнення, оприлюднений на сайті президента. Наступною постановою Володимир Зеленський призначив на цю посаду свого помічника Андрія Єрмака. Причини кадрових змін у Офісі президента поки не коментують. Усі пояснення обіцяють надати завтра на спеціальному брифінгу новопризначеного голови. Але наголосили, зміна керівника на напрямок руху країни не вплине. Асфальт не має сходити зі снігом і більше жодних латкових ремонтів. Попрощатися із українськими шляховими традиціями автодорівців закликав Володимир Зеленський. Будувати і лагодити автостради попросив чесно, один раз і на довгий час. Цьогоріч, каже, передбачили ремонт 4 тисяч кілометрів доріг державного значення. Загалом їх 52 тисячі кілометрів. Частину фінансів на це візьмуть із отриманих в Стокгольмському арбітражі грошей від «Газпрому». Довгі роки у нашій країні існував так званий дуже успішний стартап, завдяки якому деякі чиновники побудували собі не один маєточок. Цей стартап називається «Ямковий ремонт». Він повинен піти у минуле. Ми також очікуємо навесні разом зі снігом не зійде асфальт. Тому на всі роботи має бути гарантія та відповідальність підрядника. В умовах підвищеної небезпеки працюють листоноші в одному з прикарпатських сіл. Будівля їхньої пошти у аварійному стані, її за 100 років і жодного разу за цей час капітального ремонту там не робили. Люди бояться, що одного дня їм на голови просто впаде стеля. Втім, жахливі умови роботи – це півбіди. Би заробити свої 1500, поштарки мають не тільки листи розносити, а й продуктами приторговувати. Про скрутне становище своїх прикарпатських співробітників в Укрпошті знають і вже вигадали, як їх урятувати. Відкрите у сільському відділенні обмінвалют, наприклад. Чому не можна просто взятися і відремонтувати? Далі в сюжеті. То так вийду попри, то думаю, вже дано на голову не впаду. Бабця Параска йде на пошту по пенсію та озирається, аби на неї не відвалився шмат від старої будівлі відділення. Споруда зведена понад 100 років тому. За цей час жодного капітального ремонту ніхто не робив. За мої пам'яті, з надвору не ремонтувалося взагалі. Спочатку, як я прийшла на роботу, то ми самі за свій кошт білили два рази. За ці роки два рази ми робили ремонт свій, такий косметичний. На підлозі – рештки радянського лінолеуму. Дірки, куди вже ноги провалювалися, залатали дошками. Стіни розсипаються на очах у чотирьох поштарок. Відвідувачі, які ходять сюди роками, дивуються, як взагалі в таких умовах можна працювати. Я тут постійно отримую посилки. Від заказів там Китаю, наприклад, через експресто. І так, що потрібно, але в такій умові, як вони працюють, це вже просто, це вже всі люди бачать, що воно і скільки від років ніхто нічого не робить, ніякого ремонту, нічого. Середня завантаженість сільського відділення – 4 посилки та 53 конверти на місяць, звітують в Укрпошті. Газет та журналів майже не купують. Через це поштарки працюють лише 3 дні на тиждень. Та за місяць отримують менше, ніж 2000 гривень зарплатні. За 1600 зарплат. 27 років проробила. Ноги свої лишила на пошті. Олій ми продаємо. Продаємо сірники, але вигідно олій продавати, бо він самий дорожчий, так. Крупи є. Аби до мізерної зарплатні підробити ще кілька копійок, листоноші змушені продавати продукти та побутову хімію. Ось так щодня пані Світлана вантажить торби із товаром та рушає хатами. Якщо вони так категорично відмовились, то тоді я нічого не буду їм давати. Але
так то в середньому беруть, наприклад, один олій, там беруть, наприклад, рис беруть, беруть гречку, чи якісь крупи, чи отакі якісь мелочі. Є багато таких жінок, що, наприклад, вони не ходять в магазин, бо їм важко, то вони і раді, що я їм принесу це. З кожної вторгованої тисячі гривень листоноші заробляють 70. Селяни знають, яка скрута нині спіткала поштарок, тож товар у них купують залюбки. Якщо пенсію дають, я завжди беру на пошті. Рис, гречку, олію, я постійно в них все беру. Вони знають, я постійно, в них постійний клієнт. Аби відділення не закрили, а працівниць не скоротили, громада ладна самотужки навести лад. До прикладу, самі відремонтували б стару будівлю. Втім, і тут зіткнулися з проблемою. Ми можемо робити ремонти тільки тих об'єктів, які рахуються у державній власності. Якщо це є об'єкт не наш, ми не можемо його ремонтувати, тому що це суперечить закону. Приміщення належить Укрпошті. Жодної копійки до бюджету сільської ради за оренду чи ще за якісь інші роботи вони не поступають. Про кепські справи у Нижневі в Укрпошті знають. Кажуть, у області понад 400 відділень, більш ніж половина – збиткові і потребують ремонту. Господарство, яке ми отримали в спадок, воно потребує значних капіталовкладень. Воно в дуже такому, я би сказав, занедбаному стані. На жаль, на сьогоднішній день є відділення, в яких, особливо в селах, де ремонти не робилися по кілька десятків років. Посадовці певнять, вони не сидять, склавши руки. Аби врятувати сільські відділення від закриття, Укрпошта найближчим часом планує розширення послуг. А саме – відкриття рахунків для отримання зарплати, обслуговування платіжних карток та обмін валюти. Ірина Темчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Грозу кнопкодавів, сенсорну кнопку протестували сьогодні народні депутати. Цей пристрій має унеможливити голосування за себе і за того хлопця, бо тиснути треба всі 10 секунд голосування. Аби перевірити, чи це справді діє, парламентарі тицяли в неї телефоном, бо навіть заклеювали жуйкою. Ще серед тестувальників були такі, кого неодноразово зловили на кнопкодавстві. Чи встояла сенсорна кнопка під їхнім натиском, знає Анастасія Ячкало. Натиснути «за» і отримувати сенсорну кнопку. Якщо її відпускаю, сигнал пропадає. Ось, я зараз не проголосував через те, що я не тримав достатню кількість часу. Максим Саврасов – народний депутат з фракції «Європейська солідарність». З першої спроби провалює голосування сенсорною кнопкою. Поки опановує нову для нього систему, яку називають запобіжником. Від кнопкодавства розповідає, що за кілька скликань надивився різних схем. Це більш на таку якусь спортивну дисципліну схоже, тому що піанисти вони так більш розмерені. А тут необхідно пересуватись між рядами, бути оперативним. Про ці техніки натискання сусідських кнопок Максим Саврасов знає не з чуток, бо був заскочений на цьому й сам неодноразово. Ось рух чесно оприлюднив відео його майстерності кнопкодавства минулого скликання. Сам він каже, то було раніше. Якщо зараз хтось і кнопкодавиться, це лише через те, щоб не було відсутності депутата. Тут я таке бачу. Проте в Київській міській раді так не вдасться. Від 2015 року в цій сесійній залі працює остання система для голосування «Рада-4». У Верховній Раді подібну кнопку вмонтували ще 2008-го, але упродовж наступних років її так і не спромоглися під'єднати до системи голосування. Головна ідея цієї системи в тому, що потрібно тримати сенсорну кнопку усі 10 секунд, поки триває голосування. Відповідно, проголосувати за себе і за сусіда вже не вдасться. Спробувати затиснути сенсорну кнопку якимось предметом більш ніж на 10 секунд теж не вийде. Депутати-порушника одразу викриють. Якщо дуже довго зажата сенсорна кнопка більше ніж одну процедуру голосування, ваш бут буде на певний час заблокований. Випробовувати кнопку прийшли лише три народні обранці. Депутати від фракції «Голос», «Європейська солідарність» і опозиційна платформа «За життя». Організатор – громадський рух «Чесно». Його представники переконані, запрацювати «Рада-4» має не тільки в Київраді, а й у парламенті. Адже в новому скликанні зафіксували вже 47 фактів неперсонального голосування. Навіть після того, як депутати самі ухвалили підсилити собі покарання за кнопкодавство. Навіть тоді, коли Володимир Зеленський вже підписав законопроект, який криміналізовує кнопкодавство, у нас все рівно було
два кнопкодави. За іронією долі, найбільше на кнопкодавили цього скликання депутати від опозиційної платформи «За життя». Це дані руху «Чесно». Нардепи саме цієї фракції ініціювали законопроєкт, що пропонує парламентарів кнопкодавів саджати за грати. Але їм на це забракло голосів. Тож сенсорна кнопка – надійніший запобіжник, ніж штрафи, переконані представники руху «Чесно». І демонструють кнопку, яку не заліпиш. Бачите, коли ви відтискаєте, вона не працює, коли натискаєте шкірою, ну, рукою, ну, ліктем, ми бачили, так? Вона працює. Ось таким чином жуйка, на жаль, не працює. Та й навіть власники найдовших рук не зможуть проголосувати за сусіда. Тут можна отак, голосую, але тут, бачите, я вже ніяк не вивертаю руку, нічого, не можу, на жаль. У Верховній Раді поки визначаються, чи потрібно ввести в дію ось такі сенсорні кнопки, чи краще замовити нову систему біометричну, яка б розпізнавала депутатів на робочих місцях за відбитком пальців, ба навіть за сканом обличчя. Анастасія Єчкалова, Дмитро Строкач, програма «Вікна СТБ». П'ятьох українців перевіряють на коронавірус. Це троє туристів, які повернулися з Китаю, та ще двоє людей, які з ними контактували. Але підтверджених випадків цієї хвороби в Україні наразі немає. Двоє наших громадян, які заразилися на круїзному лайнері, нині на лікуванні в японській клініці. А у день евакуації українців із епіцентру інфекції китайської провінції Хубей визначать після підписання усіма охочими згоди на карантин. Літак по них доправлять лише після перевірки установ, де їх мають ізолювати на 14 днів. Вони не будуть заходити в термінал, де митники, прикордонники будуть робити цю перевірку одразу біля борту на свіжому повітрі на вулиці. Водії в автобуса також будуть поміщені на ізоляції, бо вони були, скажімо так, в можливому контакті. Всі екіпажі також будуть поміщені в ізоляції. Хвороба вже розповзлася по 27 країнах. Кількість жертв перевищує 1000. Інфікованих понад 43 тисячі. Навіть Всесвітня організація охорони здоров'я визнає, про цю вбивчу недугу досі відомо вкрай мало. Ми все ще на початковому етапі вивчення цього вірусу, способів його розповсюдження, інкубаційного періоду. Нині ми виходимо з того, що це 14 днів, але дослідження тривають. Поки вчені працюють над створенням вакцини, в уханських клініках почали застосовувати новий метод протидії вірусу – танцювальну терапію. Лікарі переконані, що позитивний настрій допоможе пацієнтам побороти хворобу і принаймні точно не нашкодить. Невеличке волинське місто Коваль зробилося місцем надії для тисяч українців, які потребують трансплантації органів. У тамтешній районній лікарні лише за два останні місяці пересадили 2 серця та 7 нирок. Жоден столичний інститут не працює в такому темпі, тож тепер люди з усієї країни їдуть до Коваля, аби стати в чергу до тутешніх медиків. Як районна лікарня перетворилася на трансплантаційний центр України? Секрет успіху дізнавалася Ірина Заславець. Хотів би віддати нирку, бо треба гроші. Як я можу стати донором? Таке повідомлення я одержала, щойно в ефір «Вікон» вийшов сюжет про пересадження серця. Одразу скажу, якщо треба гроші, то ніяк, бо донорство безоплатне. А за життя віддати орган можна лише рідній людині. Це ваша нирка? Так, звичайно, вона тепер донечна. Саме так вчинила вона. Тепер здорова нирка пані Лідії у її доньці. Нирка донорська. Дуже гарно працює. Інна так звуть дочку медсестра, їй 30. Півжиття вона знала, рано чи пізно нирки відмовлять. А коли 2 місяці тому це сталося, вибір постав – або діаліз, або трансплантація. Секунди не було навіть вагання, тільки молилася Богу, щоб підійшла. Як ви зараз почуваєтеся? Набагато краще, мені хочеться жити, в мене багато сил. Оперували маму з донькою у Ковелі. Ось унікальні кадри того дня. Він був рекордним не лише для районної лікарні, а й для всієї України. Бо за добу там зробили одразу 3 родинні трансплантації. На противагу Києву, де стільки роблять за місяць. Стомилися. Добряче були. Мабуть. Добряче стомилися. Добряче, але мусили робити. Пацієнтів багато, яким треба допомагати. І без варіантів. Зараз ще більше. Ми підійшли обидва. Але він сказав, що я віддаю. Я навіть не думав. Боже, я зрадів, що є можливість відразу. Це ще одна родина, якій пощастило того дня. Батько врятував синові життя. Чувствую його собі. Вже трошки більше став любити. Трохи став більше.
У 19-річного Сашка позаду інфекція, набряк мозку, кома і перспектива жити на гемодіалізі. У Василя 13 місяців війни. Піски, Донецький аеропорт, Авдіївка. Каже, бачив чимало жахіть. Однак найстрашніше чекало вдома. Нема хуже дивитися, як дитина мучиться. Тепер обидва готуються виписуватись, як і ці сусіди за перетинкою. Теж, до речі, Сашко і Василь. Тато так само звільнив сина від життя прикутого до апарата штучної нирки. Тут була, вже немає. У вас тепер мінус одна нирка. Ну і що? Зате плюс син, спас син, який рожевенький став. Пацієнти кажуть, були і в Ковелі, і у Львові. Та щойно у вікнах побачили сюжет про ковельських лікарів. Приїхали і без вагань лишилися. Усі, з ким тут розмовляю, від персоналу у захваті. Ми дуже щасливі, що попали в цю саме цю лікарню. І це ще раз доводить, що в Україні є справжні спеціалісти. Поки спілкуємося, помічаю жінку, що вже хвилин 15 стоїть за спиною. Ти чого ви плачете? Теж почула по СТБ, я з Вінницької області і приїхала сюди. Теж за допомогою нирки. Я рік на гемодіалізі і хочу жити повноцінним життям. Для раді дітей, внуки. Після резонансних трансплантацій серця та нирок відділення переповнене. Сьогодні на листок очікування стало 8 чоловік. Серед них і ця пара з Кривого Рогу. Як ви з Кривого Рогу так заїхали? Після вашого репортажу чоловік сказав, я також хочу, я вірю. Я надіюся, що мені теж допоможуть. Це наша гордість, наші пацієнти. Головний лікар Олег Самчук показує світлини врятованих ним та його підлеглими пацієнтів. Тут пересадили вже 2 серця і 7 нирок. Каже, серед планів завісити такими щасливими обличчями усю стіну. Для цього в клініці вже є все належне. Створено центр трансплант-координації, є трансплантологи, а ще днями з'явилася сучасна лабораторія, в якій вже роблять усі потрібні для пересадження аналізи. Ось так тут зберігають перевірені зразки пацієнтів. Це пробірочки з кров'ю, вони підписані. Питаюся, в чому ж саме секрет успіху ковельської лікарні? Самчук каже, це молодий колектив, який має велике бажання змінювати медицину. У нас дуже молодий представник. Я вже, напевно, найстаріший в цьому колективі. 34 роки. 34 роки, так. Да. Скільки вам лікарів? 29 років. 29 років. Він же завідуючий і робить найскладніші операції в Україні. 25. Виявляється, 25 років, він завідуючий трансплантаційного відділення. А ще вдячні очі пацієнтів. Дякую за сина. Грошей, до речі, за трансплантації тут не беруть. Все уже сплачено державою. Від серця дякую за сина, їй-богу. Зараз і самому ще вдвоє хочеться жити, а йому, думаю, тим паче. Це саме основне, що надає наснаги. Отакі пацієнти, до яких хочеться приходити, бігти вдень і вночі. Ірина Заславець, Владислав Костюков, програма «Вікна СТБ». Слідом за успіхом не забарилося і гучне призначення. Відсьогодні Олег Самчук очолює найбільшу в Західній Україні Львівську лікарню швидкої допомоги. В день його представили колективові – це майже 1500 працівників. Зробив це особисто мер міста Андрій Садовий. Каже, такого менеджера давно шукав і тепер лікарня на порозі серйозних змін. З новим таким досвідом, силами ми достатньо швидко піднімемо суттєво якість надання послуг нашій Львівській лікарні швидкої допомоги і взагалі в медицині в цілому. В цій лікарні є багато приміщень, в яких можна відкрити відділення, яких до сих пір не було. Відділення гемодіалізу, відділення трансплантації, відділення кардіохірургії відкритої. Ця лікарня має стати одною з найсучасніших лікарень України, думаю, світу. Дніпровські медики врятували зір бійця 82-ї бригади. Уламки снаряда просто порешетили йому око та понівечили обличчя. 28-річний Володимир згадує, дістав ураження 8 лютого неподалік Попасної. Того дня саме чергував із побратимом, коли ворог почав гатити в наші позиції. Товариш Володимира вцілів, а от пораненому уламки вибухлого снаряду потрапили в праве око. Не встигши сховатися в укриття, ось, відчув приліт і гул в ушах, ну, а потім вже відчув, як голову почало юшити. Головне, аби не комісували, ось, це найперше, тому що, ну, так сказати, в мене з'явилися свої рахунки. Військовика санавіацію терміново евакуювали до Дніпра. Спочатку в лікарню Мечникова, потім до обласної офтальмологічної клініки, де йому зробили 2 надскладні операції. Володимиру спочатку витягли всі уламки, а потім за допомогою сучасних мікроскопів хірурги зашили роговицю ока нитками, які тонші за
людську волосину. Була проведена КТ, на КТ виявлені множественні народні тіла і була проведена первична хірургічна обробка. Глаз забрали. Сейчас первым этапом идет противовоспалительная терапия, снятие всех воспалительных процессов, и вторым этапом будет идти реконструкция глаза. Нині Володимир вже може розпізнавати силуети, тож зовсім скоро йому можна буде зробити ще одне планове хірургічне втручання – імплантувати в око штучний кришталик. Медики сподіваються, що після цього зірвіця остаточно відновиться. Він об'їхав на мотоциклі цілий світ, хоча міг спокійно працювати в банку. Валерій Кришень – перший українець, який здійснив довколосвітню подорож на байку. Свої часом геть неромантичні пригоди він описав у книжці, яку навіть може долучити до шкільної програми позакласного читання. А для дорослих, яким лише почитати замало, Валерій влаштовує мотоекспедиції екзотичними місцями, які відвідав колись. Та цього могло й не бути, аби якось чоловік не наважився докорінно змінити своє життя. Історія про те, що можливе все, від Наталки Сачалко. Він перевіряє тиск у колесах, натирає дзеркала, випробовує світло та врешті заводить. Голосний, так. По техніці безпеки не можна тут газувати, бо можемо вчадіти, от, і тоді сюжет не вийде. Поки тут, в Україні, волого і холодно, свій байк Валерій готує до поїздки туди, де тепло – у Мексику. Багато хто людей думає, що мототуризм – це ватра, гітара, романтіка. О, нічого подібного. Це насправді складнощі, це боротьба. Та каже, всі труднощі підготовки далеких мандрівок виправдовує відчуття від здійснення мрії, через яке більше 10 років тому успішний тоді банкір кардинально змінив життя. Був я собі таким звичайним хлопцем, який вчився по спеціальності банківська справа, уявляв себе в білій сорочці, з власним водієм і якимсь начальником якогось відділення, якогось із банків уявних. І все до того йшло, а потім в один момент я зупинився і сказав: «Ей, чувачі, ну подумай, чи треба тобі це, чи ні». І зрозумів, треба інше – мотоцикл та світ. І тоді, майже 10 років тому, наважився на те, що не робив жоден українець – навколосвітню подорож на байку. Свершилось, я доїхав. За 10 місяців подорожі було відкриття за відкриттям. Так, Болівія – сама висока точка, на яку можна піднятися на мотоциклі. Я такого ще не бачив. Смотрите. Кактусы на снегу, серо-желто-зеленые на белом. Вот такой вон штат Колорадо. Друзья, первый раз мне стало страшно. Это обезьяны. Они маленькие, говорят, но звук у них, конечно, сумасшедший. Я сначала подумал, что трактор культивирует землю, а потом думаю, какой трактор в джунглях. На двух колесах всю Азию, Північну та Південну Америку и назад до Европы. Валерій пізнавав різницю і клімату, і культур. Є все. Навіть в туалет стоїть мужський і женський, в якому горить світ. Я думав, що тут хтось може живе, а насправді нікого тут немає, все закрите, але світ горить, можливо, на сонячних батареях. А коли повернувся назад, то почав організовувати короткі мотопоїздки місцями, де був, і для інших банкірів та офісних працівників, які хотіли б ненадовго вирватись у паралельний світ. Кто хотел пробовать термидин? Оксиген, оксида и камбер колор. Смачно, Леша? Камбер колор. Они кажут завжди, блин, это было круто. Дай, как вам сегодняшняя дорога? Классно. Скажи. Можна і не питати. Після навколосвітньої подорожі Валерій написав книгу для підлітків, з якою і нині його запрошують у школи щонайменше раз на тиждень. А нещодавно Міносвіти навіть бралося долучити її до програми позакласного читання. Той хлопець 13 років чи 15, який буде читати цю книжку, чи він разом зі мною проїдеться на пасажирському сидінні разом зі мною навколо світу. Зараз же Валерій завершує підготовку свого байку. У Мексику за кілька днів він вирушає у чергову подорож із мототуристами-початківцями. Останнім до спорядження кладе те, що бере
у кожну мандрівку. Це такий, його називають, ограничитель скорості. Це ваші діти? Це мої діти і дружина моя, да. Якби я зараз дійсно присвятив себе повністю банківській системі, то я вже 100% би очолював би якийсь би, щось би вже очолював би, і в мене був би вже і водій би свій би, і так далі. Але чи був би я тим кришнім Валерієм, яким я зараз є, навряд чи. Посміхайся світу, і світ посміхнеться тобі. Наталка Сичалко, Ігор Шатайло, програма «Вікна». СТБ. Вірте у свої сили і дивіться «Вікно у 22-й». До зустрічі!